Так було в ніч на Андрія у Бойків. Приходили дівки й хлопці до Газдині та питали, чи прийме на вечірку. Тож у нас Газдиня – села Вовче, що на Турківщині. З вечора пряли, вишивали, рушники, сведри робили, шкарпетки робили. Ой, не бажай, якимоньку, знаї їм розвойку. Допоки дівчата пряли кудель, хлопці кудель палили, намагаючись так витягти дівчат на вулицю. А відтак гуртом йшли на сільську гору сіяти коноплі та палити вогнище. Хлопці, котрі були близько, несли теж у мішках обув, в мішках той солому під пахов, то називалися воколоти. А для чого ті воколоти? А ті воколоти, щоб вогінь горів, а дівки би співали. Ой, буде лінива жінка, бо не хоче горіти. Так. Палили ті старі кірзи та солому, аби вогнище добре палало, і співали, окрім коляд, особливих пісень. А це, Андрію, не дурій, не рви не за Пасху, твоя мати не купила, не стою вила. Наприклад, це є ось латканки, так, тобто це була така специфічна манера виконання таких пісень латканок на Андрія. Було багато, є чимало приспівок, які теж природжені до Андрія. Ну і дуже багато цих ворожінь. Це і пов'язані із тими чобітьми, які кидали через дах, і з вівканням, куди голос піде. Так, вівкання – це така манера виконання голосом, куди голос піде, туди і заміж піде дівчини. Ось це і є те вівкання. Ворожили насудженого і на тині. Старець, молодець, грубий, тонкий, старець, молодець, грубий. Старець, молодець, старець. Добре чи погано? Старий, аби багатий. І кидаючи чобіт через стріху, куди носок з того краю і суджений буде. А тим батькам, що не пускали дівчат на вечорниці, в ніч на Андрія парубки робили шкоду. І їм все прощалося. Ти десь дрова перенести в інше місце, щоб людина шукала. Фіртку знести, та от. Кінець села. Та нехай лемки пробачать, піти на Лемківщину штахети позривати. Вийшли на двір, чую щось тріскат. Там є така коло хати шопа. Взяли сусідні хлопці і витягли бричку. На дах, так? Так. На ту шопу витягли бричку. Я встала рано, дивлюся на шопі бричка. Та й так ми з чоловіком стягнули. Оксана Снишин, Юрій Олійник, Західнет новини.